спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Холодно на дворі. Добре, хоч багато птахів зараз у теплих краях. А чому одні птахи летять у вирій, а інші ні? Може, нова легенда розкаже нам про це? Ой, дивись, скільки птахів мерзне. А чому не відлітають? Бо ще не мають куди. Ой, бідні пташечки, дам я їм ключі від вирій. Хай там зиму перебудуть. Птахи, хто з вас ключником буде? Я буду, я! Я така відповідальна. Буду відкривати вирій і закривати буду. Мені ключі, мені! Ой, я ключниця, я! А у вирі тепло і їсти багато. Але як я туди не одружена полечу? Знайти мені пару треба. Бачите, яка я гарна? І ключі маю. А ви мені достойного чоловіка не бачили? Такого ж гарного. Та шукай чоловіка швидше, бо зимно. А ви хорошої пари мені не бачили? Гарного, багато, розумного, культурного. Тебе ось і чекають, швидше заміж виходь. Ви чоловіка мені не знайдете? З трьохкімнатним гніздом. Я закохалася, я вся ваша. У мене весілля, шампанського тепер, шампанського. Тепер у медовий місяць. Гарко, полетіли. Де твої ключі? Ключі? Які ключі? А, ключі. Не знаю. Ташеньки, я ключі загубила. Тримайте дублікат. Нам потрібно іншого ключника. Давайте візьмемо Зозулю. Вона всім свої яйця підкидає. Тож хай за це нас до вирію супроводжує. І відтоді Зозуля першою відлітає у вирій, щоб відкрити його. І останньою прилітає, коли все там зачинить. І журавлі мають у вирії свої обов'язки. Вони летять ключем над Зозулею, стережуть ключниці. А нас все по 40 летить, тому на весняне рівнодення печуть по 40 жайворонків з тіста, кличуть весну. А почувши нас весною, люди кажуть, як звеселилася вівсянка, кидай сани, бери віз, викинь шубу, з печі злізь. А коли ми прилітаємо назад, треба кинути вгору жменьку землі і сказати ластівці на гніздо. А чому ті полетіли? А галки, ворони, сороки і ще деякі залишились. Летіть, летіть. Менше народу, повітря чистіше. Тепер нам їжі вистачить. Лишаємося тут. А у вирі така спека. І негри голодні ходь. Я з вами потім поквитаюся. Зараз немає часу, бо за легендою у вирі не тільки птахи літають, а й всяке гаддя повзе. А ми не забуваємо годувати тих птахів, які залишились. І теплого вам вирію!